Хмельницька атомна електростанція може стати найбільшою та найпотужнішою в Європі. Україна планує найближчими роками розбудувати ХАЕС, зокрема завершити будівництво нових енергоблоків, яке почали ще за радянських часів, ну а також з нуля звести ще два енергоблоки за американською технологією. Якщо все вдасться реалізувати, Україна матиме в енергомережі додаткові 5 мегаватт. Це неабияк допоможе в умовах енергетичної кризи. Як тривають ремонтно-відновлювальні роботи на енергоблоках, показали нашим журналістам. Ми готові до монтажу технологічної естакади між третім і другим блоком. Розпочинайте. Майна! Ось так на Хмельницькій атомній електростанції проклали перехідний міст від робочих енергоблоків до корпусу, де будуть нові. Тут буде технологічне обладнання, трубопроводи монтуватися. Для енергетиків в умовах війни та блекаутів ця подія символічна. Це вже певний етап, важливий етап, адже естакада була, вона була демонтована колись. Персоналом будівельним нашої компанії відновлена, і ми її зараз встановили на штатне місце. Тим самим надалі забезпечуємо роботи, наступні роботи по етажерці електротехнічних пристроїв, машинному залу, ті роботи, які ми маємо виконати до початку проєктування будівництва. Третій енергоблок будували ще всередині 80-х, а вже за кілька років проєкт заморозили. 30 років будівля була законсервована, тож більшість конструкцій тут застаріли та потребують ремонту або заміни. Але сама споруда добре збереглася. Ремонтно-відновлювальні роботи проводять працівники Запорізької атомної станції. Фахівців вдалося вивезти з окупації. У нас йде демонтаж арматури, армопоясу, армокаркасів на відмітки 19.35. Виконання аналізу якості підлоги, що там буде далі з нею робити. Олександр 19 років пропрацював на Запорізькій атомній електростанції, поки її не захопили росіяни. На Хмельниччину приїхав наприкінці минулого року. Троє суток ми пробули на станції. Бачили ми, як вони заходили. Все це було. Ну, слава Богу, вибралися. Всяке було. І кричали там на нас, і когось і цим автоматами пугали. Було всяке. Когось забирали. Тому за це не дуже хочеться розповідати. Ми знаходимося на 24-й відмітці реакторного відділення. Це гермооболонка. І тут оця центральна частина, там, де труби, ви бачите, вверх виходять. Там буде встановлюватися реакторна установка. А ось такий вигляд на рівні 8-го поверху нині має реакторна зала. Металеві конструкції під просто небо заіржавіли. І їх вже почали відновлювати. За словами керівника «Енергоатому», все обладнання, яке тут планують встановити, у компанії є. Його ще раніше виготовили українські фахівці. Бракує лише реакторного блоку. Ви бачите будівельну готовність, вона на рівні оцінюється 75-80% цього енергоблоку. Але основне буде монтаж обладнання. Зараз ведуться перемовини, продовжуються з болгарською стороною на постачання реакторного острова. У квітні цього року уряд затвердив законопроєкт про будівництво третього та четвертого енергоблоків. Тепер його мають ухвалити депутати. Енергетики сподіваються, що це станеться в найкоротші терміни, адже ті енергоблоки, що є нині в Україні, забезпечують лише половину потреби в електроенергії. До 9 гігаватт фактично було порушено в останній місці російськими нападами з потужності всіх атомних блоків на рівні 7500 мегаватт. Якщо б зараз блок був в енергосистемі, я можу вам відповідально заявити, що зараз б блокаутів не було б. Ставимо перед собою завдання завершити монтаж і почати пускові операції протягом 3 років. Загалом на Хмельницькій АЕС планують 6 робочих енергоблоків. 2 з них зведуть з нуля за американською технологією, яку розробила компанія Westinghouse. Разом вони додадуть в енергосистему України 6,5 тисяч мегаватт. Відтак ця атомна станція стане не лише найбільшою в Україні, але і в Європі. З Хмельниччини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».